українську мову трошки розмовляю. 6 років тому за порадою друга Еролос Тюрк із провінційно-турецького міста Шанли-Урфа перебрався вчити медицину до провінційних Сум. Їдучи до чужої країни, не знав ані мови, ані культури. Знав слово «да». І все. Абсолютно. Може нічого. І англійський язик теж не знав. Абсолютно. Ну, знав так. Привіт, як дела, і все. Більше нічого. За рік на розмовному рівні почав говорити російською, знайшов багато друзів. Вчити медицину було теж непросто, однак розумів, до України приїхав виправдати довіру батьків. У нас батьки просто заставляють, наприклад, давай врач або адвокат, там, не знаю. Із цього мені сказали, що будеш ти там вчити, що будеш вчити. Я сказав, не знаю поки. Вони сказали, давай медик. На врача. Мені прийшлося вчити на врача. Працювати за отриманим фахом Ерл збирається вдома. Каже, в Україні досить кваліфіковані лікарі та викладачі. Однак для якісної роботи їм не вистачає матеріально-технічної бази. Я теж 6 років буду вчитися, от вже 7 років буду. Я бачив дуже умні, дуже хороші преподаватели, врачі. Вони можуть все робити, все що угодно. І у них, якщо була б апарат медицинський, да, вони змогли б все робити. Ну просто в Україні це проблема, велика проблема, що немає медицинських апаратів. Проте не одними студентськими буднями живе Ерол. У вільний час займається футболом і вчить мови. Я питався, просто друзі, наприклад, коли між собою спілкувалися, да, мені цікаво було спрашувати, наприклад, трошки, да, що таке трошки. Мені розказував трошки, на русском буде чуть-чуть. Розмовляю. Ще багато словар, просто я зараз не пам'ятаю, але багато словар вивчив. Український язик теж. Інтересний язик, красивий язик. Чому не вчити, не вивчити? Про свій студентський вибір на користь України не шкодує. По закінченню навчання хоч і повернеться в Туреччину, але до Сум обіцяє приїздитиме. Бо тут його справжні друзі. Та й Україна в його серці залишиться країною із лютою зимою, помірними цінами на життя та спогадами про незабутні студентські роки. Ерол Остюрк, Анатолій Кравченко, Руслан Павлов. Озіл Оларак, каналин АТВ. Спеціально для каналу АТВ.